Срібні монети Римської імперії різних часів її правління та різної нумізматичної цінності, а поряд – залізні сокири, як кажуть самі колекціонери часів Київської Руси, речі з приватних колекцій. Усі знайдені на території Дунаєвецького району і, як правило, випадково. Комусь пощастило віднайти в старовинних приміщеннях заховані там скарби. Хтось орав своє поле чи копав город та знайшов срібні динарії. Так чи інакше, а монет часів Римської імперії в селах цього району виявили чимало. Звідкіля на цій території грошові знаки римлян – тема для наукових досліджень, які одностайності ще не дійшли. Проте, зрозуміло, населені пункти теперішнього Дунаєвецького району старовинні, і їхнє населення провадило жваву зовнішню торгівлю. Саме з такою метою – показати землякам, що вони – нащадки успішних ремісників і славетних гендлярів, і погодився експонувати колекцію нумізмат отець Дмитро. Я зібрав колекцію монет, які є знайдені на цій території, і я хочу цим показати, що люди, які колись жили тут на цій території, мали тісні зв'язки із навіть Римською імперією. Так, середньовіччя теж є багато монет середньовічних, що люди, що показує, що люди жили в достатку. Колекціонувати монети теперішній священик почав ще в дитинстві, і в цьому захопленні не вбачає нічого дивного. Головне є не прив'язуватись до цього надміру, розумієте? А от колеги священика, в даному випадку нумізмати, чиї монети і сокири також експонуються в Дунаївцях, воліли втаємничити свої імена. Збереження приватності колекціонери не пояснюють, та наважимося припустити, бояться суто сусідської заздрості, адже такі артефакти не дешеві. А от отець Дмитро має іншу точку зору, коли колекція є і вона стосується історичного аспекту життя тутешньої громади, то тримати скарби в потаємних сейфах неправильно. Чому я сьогодні представляю колекцію приватних колекціонерів? Тому що вони не хочуть, щоб хтось знав, що в них є ця колекція, так? Я, наприклад, хочу, щоб мою колекцію бачили. Священик великих грошей на своє захоплення не витрачає, найчастіше обмінює монети на цікаві йому і принципово не колекціонує грошові знаки Російської імперії, бо, каже, вони йому не подобаються. Саме більше це обмін на інші монети серед колекціонерів. Так я, наприклад, не складаю Російської імперії монети. Ну, от мені вони не подобаються, але якщо попадають до мене такі монети, я стараюсь обміняти на якусь іншу монету. Світлана Поробок, Володимир Саприкін із Дунаєва для інформаційного випуску.